Повномасштабна війна нашого народу проти російської окупації, що триває вже понад 150 днів, об'єднала багатьох людей. Волонтери з різних міст України збирають і доправляють допомогу у найгарячіші точки країни. У суботу, 23 липня, вантажці «Сміли» представники благодійного фонду «Нью Ренесанс» доправили і в Миколаїв, що постійно зазнає артилерійських обстрілів та ракетних ударів. Я Олександр Рухмановський, лідер волонтерської групи «Сталові мурахи Південь», і я дуже вдячний від імені всіх наших мурах, від імені всього Миколаєва за той вантаж, дуже цінний вантаж, дуже потрібний вантаж, що нам передали наші колеги, наші друзі з Черкаської області. Це дуже важливо і як вантаж, і як увага для Миколаєва, який обстрілюється кожного дня. І кожного дня ми отримуємо від 10 до 30 ракет від наших російських братів. То, знаєте, на фоні уваги росіян краще, щоб ми отримували увагу вас, наших дорогих земляків, наших українців, наших друзів. Дуже вдячні ми усі Тернівській ОТГ, громади, яку ми любимо, як і брати, тому що в Миколаєві є своя Тернівка. Ми дуже вдячні Олександру Коваленко та церкві «Благовість». Та ми дуже вдячні смілянським волонтерам. Звісно, що наші друзі, фонд New Renaissance, ви краще. На даний момент у нас є потреба у їжі для військових та членів їх сімей. У нас є потреба у хімії для побуту, тобто для наших друзів з волонтерської пральні, так званої, ті, що пруть речі для військових та проєкти, де військові можуть попрати будь-що, що в них є. Гігієнічні засоби, там підгузки для дорослих та інше. Є в нас деякі проблеми, але в цілому ті люди, які залишилися, вони з бойовим настроєм, і ми не збираємося здавати своє місто, і ми віримо у ЗСУ, і віримо в те, що там нас не кинули. Немає ніякої паніки, немає ніяких настроїв здати місто, аби не стріляли. Не вірте, хто це буде казати або писати. Все в Миколаєві добре, навіть ракети, і то ми сприймаємо вже з гумором. Цього разу волонтери благодійного фонду «Нью Ренесанс» з допомогою небайдужих підприємців, керівництва Черкаського району та сусідніх територіальних громад зібрали і доправили у прифронтову зону продукти харчування, побутову хімію та понад півсотні буханок свіжеспеченого хліба. Все запевнили на потреби цивільних осіб та родин військовослужбовців, якими опікується волонтерський центр «Сталеві мурахи Південь». Ми всі знаємо, що Миколаїв – одне із міст, яке найбільше зазнає ракетних та артилерійських обстрілів. Мужність і відвага оборонців і жителів міста викликає почуття глибокої поваги і додає нам віри у швидку перемогу. Ми, як люди, які проживають в умовах відносної безпеки, не можемо стояти осторонь. Війна одна на всіх. Ми постійно підтримуємо контакт з волонтерами Миколаєва і, отримавши від них запит, відразу долучилися і надали їм допомогу. Таким чином, ми передали у прифронтове місто 3 тонни продовольчих товарів і 200 кілограм побутової хімії. Це в продовольчі набори у нас входили і олія, 500 банок консервованої тушонки, це 3 різновиди макаронів, 3 різновиди круп, це супи швидкого приготування, консервовані боби, з побутової хімії рідке мило, вологі серветки і пральний порошок. Все це піде на потреби цивільних осіб і сімей військових. Черкащани поставилися до поставленої задачі з усією відповідальністю і з усією душею. Цілу ніч пекарі села Будки випікали гарячий хліб, який разом з великим вантажем було передано товариству Червоного Хреста міста Миколаїв як символ дружньої підтримки мешканців прифронтового міста. З початком агресії Російської Федерації проти України ми переформатували роботу і почали допомагати вимушено переміщеним особам в Кіровоградській, Миколаївській області, не тільки ОТГ Черкаської області. І зараз налагоджуємо зв'язки з іншими регіонами, які потребують нашої допомоги. Це є всеукраїнське об'єднання, але серце цього благодійного фонду знаходиться на Черкащині. До речі, хочу сказати, що наші найактивніші волонтери проживають саме в Смілі.
Ми хочемо подякувати керівнику районної військової адміністрації Валерії Бандурко, заступнику голови Тернівської ОТГ Ярославу Шаблію, пастору церкви «Блага Вість» Олександру Коваленку, Максиму Кончину, підприємцю Віктору Варениці. Окрема подяка Сергію Трофименку, який черговий раз надав власний транспорт для доброї справи. Представники благодійного фонду «Нью Ренесанс» дякують всім партнерам, благодійникам та меценатам за довіру та співпрацю, а також закликають усіх охочих доєднуватися до волонтерської роботи, адже благодійний фонд «Нью Ренесанс» відкритий до співпраці та ефективної взаємодії. Будемо раді бачити вас коло нас.